в нашому мікрорайоні досить мало зон відпочинку. Насправді, якщо дитячі майданчики ще є, то безпосередньо зелених скверів все менше. Ми живемо між двома огромними магістралями. Це Харківське шосе і дубльор Харківського шосе, вулиця Ревуцького. Тобто, тут дуже висока інтенсивність транспорту. Я просто обращаюсь к местным властям для того, чтобы они подумали, стоит ли на этом месте возводить такой огромный комплекс, когда сейчас затраты где-то 1/10, но когда они этот комплекс построят, то санэпидстанция просто это заведение закроет, потому что уровень шума будет не 30 дБ, которое допускается, а намного больше. Вы громадяни, вы місцеві жителі, и никто, окрім вас, сьогодні, в сьогоднішній країні, де до влади прийшов кримінал, вас сьогодні не захистить. Сьогодні можна розраховувати тільки на свої сили. Тому що якщо ми сьогодні не зробимо якихось результативних радикальних дій, жодні підписи, жодні суди сьогодні не приймуть конституційного правильного рішення, яке захистить ваші права. Нас не потрібно, ми все робимо в рамках закону. Ми просто хочемо достукатися до забудовника, до його совісті, яким чином це він робить. Прошу просто зараз, як підійти до паркану, не треба лізти в сутички з цими нанятими бандитами і так далі. Нам просто треба достукатися і показати, що це в дійсності є наше право проявити свій процес. Ми просто по ньому стукаємо. По-моєму, чувак, на стіле. Я не хочу, чтобы ты меня не хотел.
нравится, робить вам вечер. Это что, я что ли? Что делать?